Привіт, це знову я, Ольга Ковальова. Сьогодні ми будемо відповідати на ваші чергові питання. Черговий лист російською написаний, я зачитую, як написано. Если есть возможность, сделайте, пожалуйста, видео на тему, как правильно уехать из Дании насовсем. В частности, интересует последовательность действий, а именно, когда предупредить коммуну и какие отделы, надо ли выписываться из реестра самостоятельно. Я живу у родственников, зарегистрировано по их адресу. Стоит ли переводить нем-конто на свой украинский счет и в какой момент закрывать датский счет? Зарплату и пособие не получаю, но деньги на счету небольшие есть. И очень важный вопрос. Надо ли уведомлять налоговую, что ты уехал? На Фейсбуке попалась информация, что налоговую уведомлять обязательно, так как даже после отъезда они будут считать тебя налоговым резидентом Дании и пытаться обложить налогом доходы, полученные в Украине или другой стране уже после отъезда. На сайте Burger.dk и на сайте SCAT написано, что ты перестаешь быть резидентом Дании, если у тебя, в кавычках, нет дома в Дании. Что подразумевается под домом? Именно наличие жилья или наличие прописки? Если есть прописка, но из Дании уехал, то ты резидент или нет? Ну и, возможно, необходимо сделать еще что-то, чтобы потом не было мучительно больно. Дивіться. Ну, по-перше, в нас вже є відео про те, як поїхати з Данії. Там загальні поради і дуже-дуже масивний такий об'єм інформації, де розказано, що якщо у вас така ситуація, то робимо так, якщо така ситуація, то так. Але ми будемо зараз відповідати конкретно на цей лист і розбирати конкретно цю справу. Так, тому я раджу, якщо є якісь сумніви, що робити, ми ж не знаємо всю ситуацію. В цілому, можливо, вам слід передивитися це відео і якісь ще нюанси ви там побачите, про які ви не згадали і про які ми зараз говорити не будемо. Перше питання тут, яке можна виділити, це що робити з комуною. Так, друге питання буде, що робити з банком і рахунком. І третє, що робити з податковою. От давайте розберемося спочатку з комуною. Ну, по-перше, ми знаємо, що для того, щоб поїхати з Данії, непогана ідея піти до комуни, особливо, якщо ви переселенець, так? І повідомити вашого сейсбехандлера з відділу інтеграції про те, що ви їдете. І тут ви маєте попросити про дві речі. По-перше, це сконтактувати міграційно і сказати, що ви хочете закрити вашу справу, все, ви їдете, ви втрачаєте данську реєстрацію, відповідно, втрачаєте право, чи ваш дозвіл на проживання має автоматично анулюватися. Ну, про автоматичність ми говорили, на жаль, все відбувається не так швидко і не так автоматично, як написано на папері, тому це ми також пам'ятаємо і маємо на увазі. Так? Але наша справа – це повідомити. Другий момент, про який ми маємо поговорити, це зміна вашої реєстрації. В даному випадку авторка проживає у родичів, і думати про там депозити, розірвання контракту, ще якісь місяці додаткові, які ви маєте сплатити за оренду, це нам думати не потрібно. Тут нам легше, так, в даному випадку. Але оскільки мова йде про зміну адреси чи виписку з фолькереєстру, зміну адреси на невідому, ну, невідома це та, яка знаходиться поза межами Данії в даному випадку, то самостійно змінити адресу нам не вдасться, самостійно виписатися з будинку родичів нам не вдасться. Це потрібно робити через комуну, і це буде друге питання, про яке потрібно поговорити з вашим сейсбехандлером. Коли це робити, коли повідомляти і про виїзд, і про зміну адреси, це таке питання в даному, знову-таки, випадку не дуже принципово, оскільки змінити вашу адресу можна не з сьогоднішньої дати, а з якоїсь дати у найближчому майбутньому. Тому, якщо ви вже знаєте, що ви збираєтесь їхати такого-то числа, ви можете одразу призначати зустріч в комуні, прямо зараз іти і казати, от я такого-то числа збираюся їхати, будь ласка, випишіть мені і, будь ласка, повідомте міграційні, що я їду. Це те, що стосується комуни. Тепер, що робити з банком? Ну, зрозуміло, що данський банк вас попросить закрити ваш рахунок
перед тим, як ви поїдете. У них на це є свої причини, ми їх розбирати зараз не будемо, будемо говорити про ваші інтереси. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно сконтактувати ваш банк, подзвонити або прийти, і вони вам розкажуть, що робити. Ви маєте сказати, що я у такого-то числа їду, я хочу закрити мій рахунок. Тут трішечки потрібно звернути увагу на умови вашого обслуговування. Якщо у вас є контракт з банком, то подивіться, що там написано. Справа в тому, що деякі банки беруть невеличку символічну плату щомісячну, вибачте, або поквартально за те, щоб обслуговувати ваш приватний рахунок. І от коли ви їм скажете, що я хочу закрити мій рахунок, вони вам скажуть: «О, а ми можемо це зробити по завершенню поточного періоду, за який ви маєте сплатити». Тобто, якщо мова йде про поквартальну плату, то це буде квартал. Якщо мова йде про плату щомісячну, це буде кінець місяця. Які умови у вашому банку, я не знаю, тому сказати не можу. Може бути таке, що вони скажуть: «Ну, от сьогодні і закриємо». Для того, щоб закрити ваш рахунок, у вас на рахунку має бути 0 крон, 0 ері. Ері – це данські копійки. І ось тут такий момент. Оскільки ваша плата за оцей квартал чи місяць має становити певну суму, то банк вам скаже, яка сума у вас має лишитися на рахунку. І тут дивіться, не намудріть, не перемудріть самі собі, якщо вам там скажуть 17 крон, кома, там 28 ері, то не слід залишати 18 крон і сподіватися, що цієї суми вистачить, тому що на рахунку має бути 0. Для того, щоб його могли закрити. Навіть якщо у вас там лишиться кілька ері, або навпаки, ви маєте борг у кілька ері, оцих копійок данських, так, то банк не може закрити ваш рахунок. І може статися неприємна ситуація, коли рахунок буде висіти, там щомісяця чи щоквартально буде нараховуватися плата за користування цим рахунком, а ви про це навіть не будете знати. І врешті-решт, там через 5-10 років цей данський банк розшукає вас в Україні і виставить вам отакий рахунок, де більшу частину суми будуть складати відсотки, пеня і так далі. Там різні штрафи за просрочку. Тому це питання виясніть з ними заздалегідь і дуже-дуже ретельно. Не соромтеся перепитувати оці суми. Якщо ви розмовляєте данською, вам будуть казати ці жахливі цифри, коли вони спочатку озвучують сотні, потім одиниці, потім десятки. Візьміть з собою ручку, візьміть папірець і прямо сидіть і записуйте. І не соромтеся перепитати суму. І навіть вплоть до того, що просіть по одній цифрі називати, так? Тому що іноді в нас на слух дуже важко це сприймається. Це те, що стосується данського банку. Що стосується українського банку? Теоретично ви можете перевести ваш НЕМ-конт на український рахунок. Чи варто це робити, чи ні, залежить від того, чи ви очікуєте повернення якихось грошей, чи якісь виплати вам. Наприклад, ферії, пені, якщо ви працювали, або якщо ви очікуєте, що податкова вам поверне якісь переплачені податки. Але у вашому випадку, коли от людина пише, що зарплату і соціалку не отримує, то, скоріш за все, отакі повернення не будуть мати місце. Хоча, якщо ви колись отримували соціалку чи колись працювали, може бути таке, що ви не встигли вибрати весь свій річний фрадрау, і якась частина грошей вам все ж таки має повернутися. Це ви маєте з'ясувати самостійно. І якщо у вас є сенс, якщо вам є сенс переводити український рахунок на НЕМ-конто чи НЕМ-конто на український рахунок, я вам раджу відшукати сайт допомога.дк. Там є стаття про НЕМ-конто і, зокрема, інструкція українською, як перевести ваш НЕМ-конто на український рахунок. Єдине, що я хочу зауважити, на якомусь етапі вам потрібно буде зробити верифікацію вашої фізичної адреси в Україні, тобто вам прийде лист з кодом підтвердження,
фізичний лист на вашу фізичну адресу в Україні, яку ви вкажете. Тому немає сенсу починати процес переводу вашого рахунку чи вашого немконту на український рахунок, доки ви там не знаходитесь. Так? Тому що ви застрягнете на цьому етапі. Це одне. І другий момент, якщо ви вирішили поїхати не в те місто, де ви прописані, а в якесь інше, де не стріляють, то маєте також це на увазі, ви маєте вказати ту адресу, за якою ви будете фактично проживати, тому що інакше вам буде важко цей лист отримати і завершити процес переводу немконту на ваш український рахунок. Це те, що стосується банку. Ну і останнє питання щодо податкового. Ну якщо податкова прямим текстом каже, що якщо ви втрачаєте данську реєстрацію, то ви перестаєте бути податковим резидентом Данії, то нам немає, скажімо, сенсу, немає підстав не довіряти інформації, яку скат викладає на своїй сторінці. Дивіться, для того, щоб визначити резидентство, податкове резидентство, ми маємо звернути увагу на таке поняття, як центр життєвих інтересів. Щодо переселенців, це казали і міністр, тодішній міністр інтеграції Матіас Тесфай, і наші міністри пояснювали це, що у випадку з переселенством, вимушеним переселенством, є такий принцип, що наш центр життєвих інтересів знаходиться в Україні. І спочатку вичерпуються усі інші правила, там виключення перед тим, як перенести наш центр інтересів до іншої країни, де ми проживаємо. Ну, в випадку в Данії це оці 180 днів, які нам потрібно прожити в Данії, маючи данський дозвіл на проживання, так для того, щоб наше резидентство було перенесене до Данії. Тобто, я не знаю, звідки походить оця інформація, про яку авторка пише, що потрібно повідомляти податкову, я підозрюю, що просто це походить від якоїсь плутанини з різними типами дозволів на проживання. Наприклад, якщо людина отримала перманент в Данії, то зрозуміло, що данська податкова буде бачити цю людину як резидента Данії. Так, і якщо людина вирішила кудись поїхати з кінцями, то в такому випадку потрібно таки буде дійсно повідомити податковій. Чи, можливо, в цьому є сенс, я не впевнена, так, в правдивості цієї інформації взагалі, я можу тільки здогадуватися, звідки ноги ростуть. От, але якщо є офіційна інформація, що якщо ви втратили данську адресу, то значить, все. Ну, я так підозрюю, що данською це було слово «бопель», і Google перекладає як «дім» – це місце проживання. Тут мова йде саме про реєстрацію. Коли ми поговоримо з комуною, попросимо виписати нас з адреси родичів, то офіційно ми оце місце проживання данське, так, данську адресу ми втрачаємо. Неважливо, чи це будинок, чи це квартира, чи це наша приватна власність, чи ми її винаймаємо, чи ми взагалі у когось прописані, в родичів там, чи в друзів. Так? Головне, що мова йде саме про місце проживання, так, де ми зареєстровані. Тобто у вашому випадку, коли ви поїдете, коли вас випишуть з данської адреси, то автоматично ви втрачаєте оце резидентство. Навіть якщо вийде така ситуація, що вам прийде якийсь там лист податковий з проханням щось там повідомити, то ви завжди можете відповісти, що я такого-то числа виїхала з Данії назавжди і втратила податкове резидентство, тому залиште мене у спокої. Так? Тобто, хоча я дуже сумніваюся, що вам такий лист прийде. Якщо вам щось і прийде, то, скоріш за все, це просто перерахунок вашого податку, чи вам там щось хочуть повернути, чи навпаки хочуть, щоб ви доплатили. Але якщо ви не маєте ані зарплати, ані соціальних виплат, то навряд чи з вас ще щось будуть хотіти вам доплатити, щоб ви щось, вибачте, доплатили їм, так? Але знову-таки вгадати ми не можемо, тому що повністю вашої ситуації не знаємо.
Ну, це все, що я хотіла сказати. Якщо є якісь інші нюанси, я раджу передивитися відео про виїзд з Данії назавжди. Ну, я думаю, що коли це стане актуальним, коли ми будемо вже знати, що закон про українців скоро втратить свою силу, то ми зробимо нове відео, де розберемо більш детально усі нюанси. Все, дякую за увагу. І нагадую, що ви можете написати мені листа, я дам імейл у коментарях. І, будь ласка, пишіть слово «відповідь». Я буду з часом, коли в мене з'явиться більше часу, я буду робити інші проєкти. І тоді буде сенс, зараз поки що я на всі листи роблю відео-коментарі, але з часом, коли буде зроблено нові проєкти, то буде плутанина, я не буду знати, який лист для якого проєкту і що з яким листом мені робити. Тому важливо писати в темі саме ключове слово, в даному випадку слово «відповідь». І ще одне, останнє, я вас запрошую, хто має медичні дипломи, а саме дипломи лікарів, дантистів або медсестер з Данії, на ЕТЕР, який буде у суботу, цю суботу, розпочнеться о 10 ранку, я розкажу про те, як підтвердити диплом і які є візи для того, щоб залишитися в Данії під час процесу отримання данської авторизації. І якщо вам ця тема цікава, бо ви знаєте когось, для кого це може бути актуальним питанням, то запрошуйте. Для участі потрібно просто зайти на мій канал о 10 ранку у суботу і приєднатися до прямої трансляції. Все, дякую за увагу, побачимось!